ніяких підписів під якимись домовленостями про здачу території, ніяких підписів під домовленостями про якусь там амністію бойовиків і так далі. Тобто про це не може бути навіть мови. Акція мирна, акція покликана на те, щоб просто показати президенту та його гілці владі, що ми є, ми не сидимо вдома в комп'ютерах, не граємося в войнушки, як дехто. Ми просто ті свідомі громадяни, які готові захищати, боронити цю державу.